Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Зерна. Шановні телеглядачі, погляньте на наш стіл. А що це означає? Скільки у нас тут краси і квітів? Прийшла весна? Не тільки. Це означає, що в нас в ефірі на державному львівському телебаченні телепрограма «Зелена планета». А в нашій студії звично гість пані Наталя Зерна. Пані Наталю, ми вас вітаємо в нашій студії. І хочемо, щоб ви нам якнайдетальніше оповіли про ці всі скарби. У нас тут і кропива, і примула, і фіалки, і нарциси, і кизил цвіте якраз. Ми це все сьогодні можемо взяти, пригорнути, але яку цілющу силу це все має? Звичайно, я дивлюся на цей стіл і думаю, скільки здоров'я людського на цьому столі. Так це на столі. А я подивилась тут у лісі біля студії, ну взагалі таке розмаїття трав, ще на дворі холодно і здається, що ще нема весни. І всі питають, коли ж та весна прийде? Прийдеш у ліс і бачиш, вона вже прийшла, вона вже йде навіть по холодній землі, але босими ногами біжить. І розсипає квіти, розкидає квіти. Ви дивіться, які квіточки. Це ж пшінка весняна. Пшінка весняна. Пані Наталя, а що з нею роблять? От вона так гарно розрослася, якраз вона цвісти зібралася. І така зелена-зелена закрила всю землю. Оці листочки мають дуже багато вітамінів. Але вже коли зацвітає вона, то вона вже стає трошки небезпечною. Її треба брати тоді, коли вона ще не цвіте. Але багато ще такої не цвіте. Можуть люди брати її, додавати до салатів, до супу, до борщу, приправи робити зелені. А от тут корінців пшінки я не викопала. А такі, чому називається пшінкою, таке ніби житечко, як пшеничка, такі корінці. То ці корінці дають худобі коровам, козам, для того, щоб було багато молока. І якщо скуштувала корова цих корінців, пшінки весняної, буде цілий рік давати багато молока. І молоко буде смачне. Ось так. І пшінку завжди кладуть до салатів обов'язково. Тому що, бачите, весна прийшла, людський організм збіднів на вітаміни. А що таке вітаміни? Вітаміни – це те, без чого людина жити не може. Не буде життя в організмі. Наприклад, вітамін С. Він дає для людини, для організму, як дрова для вогню. Не буде вітаміна С, не буде енергії у людини. Розумієте? Він іде, що найперший у нас по всьому списку, по всій абеці вітамінів. І він настільки пристосований вітамін, відчуваючи, що він потрібен людському організму, ось він смоктується прямо в роті. Слизова оболонка рота, тільки потрапляє якась рослина, от взяли листочок цієї рослини. Або візьмемо, наприклад, ось першоцвіти, примула, у двох листочках добова доза вітаміну С. У цих двох листочках? У двох листочках. Два листочки до салату поклали, для кожного члена сім'ї два листочки на день добова доза. Ну, вітамін С, він ще є і в капусті, і в моркві, і в хлібі, і в картоплі. У багатьох продуктах, майже в усіх рослинного походження є вітамін С. І ось так природа, так Бог створив людину, щоб у роті вже в слизова оболонка всмоктувала цей вітамін. Далі йдуть інші вітаміни. Вітамін А, Б, В1, В2, В6, В12. Це теж ті вітаміни, без яких людина не може жити. Пані Наталю, а от зараз якраз на порі кропивка, яка вона чарівна, ніжна. Всім здається, що вона пекуча, а насправді вона дуже гарна кропивка. Здається, що вона вже зацвіла, правда? Так. Такі листочки. Теж дуже ж багато вітамінів, і оце вона червона, тому що тут багато каротину. Каротину, тобто про вітаміну А, який потрібен людям для того, щоб людина була довго молодою, почувала себе в тонусі, для того, щоб волосся було гарне, для того, щоб очі бачили добре. І ось кропиву навесні кладуть господині в борщ, кладуть до салатів, дають просто її, обшпарюють, нарізають і як приправу додають до всіх страв. І до яєць ось піст закінчується. Так, ми омлет гарний робимо з кропиви. Так. Пані Наталю, у нас вже є перший дозвонювач, тому ми слухаємо уважно. Говоріть, будь ласка. Говоріть, слухаємо. Алло. Нема, тихенько. Тому ми будемо говорити далі, пані Наталю. Далі продовжимо про те, що вітаміни просто просяться до столу. Ось кульбаба. Знаєте, мене просто дивує, що на наших кухнях, в ресторанах, там, у деяких кафе,
закупляють в Ізраїлі руколу. Ну і це як щось таке дивовижне, як щось надзвичайне. Але ж я вам скажу, що наша кульбаба має набагато більшу силу, набагато більше різних вітамінів, мікроелементів, біологічно активних речовин, та й живе ж вона на нашій землі. Ми ж її тут повинні брати. Жодна рослина, привезена із 10 морів, з 30-го царства, вибачайте, не буде так працювати з нами, не буде так оберігати наше здоров'я, як та рослина, яка росте на цій землі. Отже, треба схилитись до землі, поклонитися їй, подякувати Богові, що послав на землю рослини і брати. І, шановні господині, намагайтесь не пропустити оцей сезон, допоки не зацвіла кульбаба. А вона вже ось-ось і буде цвісти. Так, там вже маленькі кучерігні пуп'янки. Але ще вона не гірка. Але і якщо гірка, то гіркоти потрібні для людського організму. Тому можна вимочити, десь 30-40 хвилин потримати у підсоленій воді листочки кульбаби, вимочити і до салату додавати ще, навіть і тоді, коли вже вона зацвіте. Пані Наталю, а от для людини скільки достатньо отих листочків? Взагалі-то, як кажуть, лишні вітаміни, вони ніколи не бувають надлишками в організмі. Організм їх бере стільки, скільки йому треба. Буває так навіть, що якийсь там мікро-мікро частинка вітаміну необхідна для організму, щоб він був здоровий. Чому? Тому що, дивіться, ми все їмо. Все потрапляє в організм. І різні солі, і кислоти, і біологічно активні речовини, все. І все воно проситься в клітину. Адже людина складається з клітини. І якщо клітина буде гинути, то буде помирати людина. І ось клітину треба оживити. Всі оці поживні речовини треба дати в клітину. Але клітина, ну, як вам сказати, є такі двері, є таке обмеження мембрана. І вона туди нічого не пропускає без вітаміну. Якщо вітамін потрапляє в організм, то всі ті мікроелементи, все залізо там, кислоти, все оживає. Воно стає живим, воно не є мертвим у крові, воно приходить до клітини і людина живе. Чому кажуть? От коли дожили до весни, то вже тепер жити будемо. І будемо здорові. Пані Наталі, ми можемо сказати теж, що ми дожили так, до весни. Так, звичайно. Але у нас здорові. Кажуть, що це таке, так? Що є дзвіночок. Давайте. Ми слухаємо телефонний дзвіночок. Слухаємо. Слухаємо. Доброго дня. Доброго здоров'я. Наталя Петрівна, доброго здоров'я вам. Прошу сказати, от в мене, я зараз знаходжуся на дачі в Бріховичах. І я не встиг зібрати гербарій і засушити все, що має бути на зимку. Що зараз на даний момент в нас біля Львова я зможу використати з ваших порад на цей період? Що я можу знайти в лісі, що я можу знайти в себе навіть на території? Відповідно, підкажіть, що було б мені зручніше і бачити візуально, що мені допоможе. Дякую вам за запитання. Дійсно, таке в лісі зараз таке розмаїття. Це допоки не вкриється листям дерева. Як тільки дерева вкриються листям, то цим рослинам уже важко буде. І вони поспішають, щоб до сонечка, ще до світла відквітувати, народити насіння, посіяти його в землю, аби на наступний рік знову були рослини. Ось така рослинка, мене часто запитують про неї. Анемона. Анемона лісова. Анемона. Вєтряниця називається ця рослина, дуже тендітна, дуже ніжна така квіточка. Ви знаєте, всю давнину дуже часто користувалися нею. Це тепер люди не знають і не розуміють, що треба робити із цими рослинами. І бояться, і правильно роблять. Дійсно таки ця рослина отруйна. Отруйна, допоки вона сира. А якщо ви, шановний пане, зберете оцю рослину анемону і висушите, вона втратить ті отруйні речовини, і ви потім зможете використовувати для будь-якого болю, щоб знеболити, щоб усунути біль. Вона добре усуває запальні процеси. І ось раніше, коли були тяжко хворі, ну, у нас бувають так онкологічні хворі, які пройшли вже всі лікування, і людина, ну, вже помирає. І біль страшенний. І приходять родичі і кажуть, що треба взяти, дайте щонебудь, тому що вже нічого не допомагає, вже людина від болю просто кричить. І хочеться, щоб вона, якщо вона навіть помре, то й полегшити стан її, щоб їй не так боліло. Тобто завжди брали оцю рослину. Брали цю рослину, півчайної ложки на склянку окропу заварювали і давали хворому пити.
щоб він не відчував болю. Тобто, якщо порівняти із сучасністю, то це той же ж дають наркотичні якісь так, засоби, препарати дають для того, щоб знеболити людині, щоб їй полегшення зробити, то раніше брали оцю рослину. Пані Наталю, ви кажете за анемону. Можна засушити, щоб мати обезболюючий такий засіб в хаті, так? Зараз кропиву, отаку кропивку, її можна засушувати чи ні? Звичайно, можна, але кропиву треба вже тоді, коли вона буде мати 6 листів, тоді в неї буде більше сили, тоді можна її засушити. А така кропива зараз, поспішайте її зараз вживати. Звичайно, можна засушити. В свіжому такому так. вигляді. Але зараз поки вітаміни, ви розумієте, щоб не пропустити жодного вітаміну, а тут же так їх багато. Тут і вітамін С, вітамін каротин, про вітамін А, тут і вітаміни групи Б. Є. Тут є різні солі. Тут, ви знаєте, ж кропива діє як і кровотворно, так, так. кровотворно і кровоспинно. Вона і кровоспинний теж засіб. Тож треба і лікує печінку, тонізує шлунок, налагоджує функцію кишківника, заспокоює нервову систему. Ну що треба ще? Скажіть, все росте в тебе у хаті чи то в городі. В городі все біля може дачі, бути в хаті. Як пан каже, що він на дачі. Зараз якраз цвіте ряст. Ряст. Що це є за рослинка? Прийшла земля, нашу землю, та його молодила. Заквітчала її рястом, барвінком укрила. Та колись, я пам'ятаю, в першому класі ми вчили такий віршик. То ось ряст. Корідаліс. Бачите, назва така на латині, яка вказує на те, що ряст лікує серце. Лікує хворе серце, заспокоює його, щоб не було аритмії в серці, щоб серце билося нормально. Для цього є ряст. Але беруть бульби рясту тоді, коли ще він не зацвів. І із них готують настоянку 10% і п'ють по 2-3 крапельки ті, у кого хворі. З бульбочок рясту. З бульбочок, так, з бульбочок. Можна і з квітів робити, але з бульбочок діє краще, розумієте? І ну, сьогодні ми ж не можемо промовчити про те, що іде вербна неділя. Так. Що ми візьмемо вербу, вербиченьку, підемо посвятити її, тому що без верби і калини нема України. І якщо посвятимо, то обов'язково галузочку одну ткнемо в землю, в сиру землю. Чи то в кінці городу, в кого є город, чи то десь біля річки, біля ставу, а може на узлісті, а може просто так, у землю, всунемо гілочку. Нехай молодіє земля наша, нехай вона буде гарною, хай зеленіє. Я, знаєте, вчора їхала із Закарпаття, і там уже в Закарпатті такі зелені верби, ну літочко тобі, та і все. І я думаю, чи ж встигнемо ми вербою причаститися, а це значить, що треба з'їсти кілька котиків, навіть вранці можна встати, і один котик, отакий брунячко одну, проковтнути. А вона і аспірін, вона і анальгін. Але бачите, аспірін може утворити виразку шлунка, може зашкодити людині. А цей природний аспірін ніколи не зашкодить. Кілька таких котиків або гілочкось таку порізали, заварили. Ось я застудилась, то порізала таку гілочку, наварила собі чаю такого, напилася, вкуталась ковдрою, пропотіла і все. І сьогодні прийшла на ефір. І сьогодні прийшла така, а вчора до 40 температура була, така дуже висока, горіла вся. Але ж бачите, яка сила в вербі. Але, мабуть, наші шановні глядачі знають, що із верби треба брати, може і бруньки брати, і листя, але найцінніше, найсильніше у вербі – це кора її. Якщо взяти тоненькі гілочки, та їх облупити кору, обчистити, то ця кора висушить, бодай хай 2 столових ложки, але нехай буде в хаті, у домашній аптеці, для того, щоб потім лікуватись. Куди не глянь. І що не відчуває людина? Болять коліна, суглоби болять. Чай з верби допоможе, ванночки з верби. Ванночки можна робити. У жінок, да, варикозне розширення вен. Так. Що допоможе гарно? Верба. Вона теж чай пити? Вона, чай пити, звичайно. Чай пити із верби. І можна робити навіть компреси. Із настоянки, можна натирати. І ось я колись розповідала, що треба брати акацію, покласти квіти акації у банку, потім потерти лимон на літрову банку, один лимон, і потім натирати ноги для того, щоб судини були еластичними, для того, щоб кровообіг був добрий. Так це можна зробити із верби. І ось зараз, коли вона розпускається, зберіть
ходять котики. Зберіть кору верби, покладіть у банку, залийте горілкою, а потім можете додати лимон і лікуйте свої хворі ноги, свої хворі суглоби. І потім дітям завжди котики давали навесні для того, щоб пролікувати дитину, її хворий організм, адже він не може бути здоровим, якщо є гельмінти. І верба дуже добре виганяє паразитів з людського організму. Так що, шановний пане, ви задали питання. Як бачите, очі розбігаються, не знаєш, що швидше треба збирати для того, аби поповнити свою домашню аптечку. А пані Наталі, у нас іще один пан чи пані хочуть щось запитати, тому ми уважно слухаємо вас. Ви мене чуєте? Так, так, говоріть, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Я до вас звертаюся на рахунок ліків. Діло в тому, що хотіла б довідатися, чи є, чи продаються в Червонограді ліки пані Наталі зі мною, тому що там продаються ніби її ліки, а я не знаю, там аптеки вроді нема, і де що за ліки, я не знаю. Ні, на жаль, в Червонограді аптеки нашої немає. Але ви знаєте, що Львівщина дуже багата на аптеки. Є і аптека на Чорноволі, на Нечуя Левицького, є у Другобичі в Новояворівській. Ні, у Другобичі скоро відкриється. В Новояворівській є аптека, в Жовкві є аптека. Аптек багато. В Червонограді, на жаль, немає. Так, до мене звертаються люди і кажуть, що там їм пропонують нібито ліки від мене. Але, вибачте, будь ласка, я до тих ліків не маю жодного відношення. Не знаю, хто там пропонує, хто там про що розказує. Але на сьогодні в Червонограді аптеки немає і ліків моїх теж також немає. Я чула багато дуже, але, ну, як кажуть, Бог їм суддя, що там люди говорять, кажуть, що брехнею світ пройдеш та назад не повернешся. Хай людина бере гріх тільки на свою душу, більше ні на чию. Пані Наталю, ви знаєте, разом з весною я сама, як мама, маю маленьке свято. У мене вчора син перше почав сміятися, бо він 5 років зовсім не сміявся і був такий похмурий і понурий. Я так думаю, що це результат лікування щитовидки ліками нормострумом. Але що я хочу вас запитати? Річ у тому, що коли ми звернулися до ендокринолога, він, звичайно, порадив нам морську капусту. Її властивостей не заперечити, направду цілюща рослина. Але попереджають ендокринологи, якщо ви вживаєте морську капусту, то в цей день інших препаратів вже не варто вживати, тому що перебір по йоду теж призводить до негативних наслідків. А ваш лікар в аптеці порадив, що можна і нормострум, і морську капусту, вони одне одному не заважають. Ви можете пояснити, чому саме така ситуація, чому так? Ви знаєте, дійсно, надмірна кількість йоду, вона не потрібна. Я пам'ятаю, в одному місті в Україні давали цю воду йодіс, давали там, пропонували всі йодисті продукти, що треба і дітям, і дорослим людям вживати продукти йодовані для того, щоб не була хвора щитовидна залоза. І у тих, хто перебільшив кількість йоду, у них виникли проблеми із зором. Тому я не завжди раджу вживати дуже багато продуктів, насичених йодом. Ви знаєте, якось українська кухня, вона така дуже продумана. І от коли людина вживає борщ, ми, пам'ятаю, розказували про календар із борщ Наталі земної, то там якраз міститься все. Всі мікроелементи, всі вітаміни, тільки господиня повинна вміти їх зварити, щоб їх не знешкодити, щоб не зруйнувати їх. Ну, і от буряк, якщо вживати буряк, борщістий, то достатня кількість йоду потрапляє в організм. Пані Наталю, от ви зараз це сказали, часто лікарі кажуть про те, що при варці, адже йод є і в капусті свіжій, так? Звичайно. Кажуть, що при варці цей йод розщеплюється, він втрачається. А ви кажете, що борщ дає у буряку йод. Як, чи, можливо, там є таке поєднання, коли він не руйнується? Так, вітаміни можуть розщіплюватись, вітаміни. Так. Мікроелементи, вони рідко коли розщіплюються. Угу. Вони потрапляють в організм так, як вони є. Але ж я ще раз повторюю, що кожна господиня не повинна той продукт, який взяла вона, от взяла вона той же буряк, то вона його повинна, ну я розповідала, як я в борщі окладу, я тут поклала картоплю, капусту вкинула і тут же трошки припасирую буряк на олійці, на сковорідці. І як тільки вимикати борщ, я поклала його туди. Якщо буряк червоний,
то він мало що втратив. А буваєш, господиня варить, варить той буряк, він виварився, він уже такий блідий, він тільки запах має неприємний буряка, а нічого більше немає. Тому треба берегти все те, що вкладено у лист, кожен листочок, у кожен корнеплід, у кожен овоч, треба його берегти, треба його цілісно подавати до організму. І чим більше вживати зараз навесні свіжозібраних трав, але треба обов'язково знати, що вони не отруйні, чим більше вживати плодів, свіжих ягід, тим краще людина себе буде почувати. Адже оте весь букет вітамінів потрапить до організму, насичить той організм і зробить його здоровим. Інакше, якщо людина не буде вживати вітаміни, то вона, якщо навіть і буде жити, то вона здоровою вже ніколи не буде. Тому поспішають завжди. Мене приходять листи, діти пишуть: скажіть, будь ласка, от мама каже, їж вітаміни, а я не хочу. То треба їсти вітаміни чи ні? І я пояснюю. І у нас навіть ось скоро вийде така брошурка, і в газеті «Зелена планета» ми будемо подавати таку рубричку, де будемо розповідати про вітаміни. Навіщо людині потрібні вітаміни? Що це таке? От ми говоримо нашим дітям, вітаміни, вітаміни. А дитина не знає, вона їх не бачила, вона не знає, що це таке і навіщо вони потрібні. От каже, їж цибулю зелену, а навіщо її їсти? А там багато вітаміну С. Зелену цибулю, ну навесні, ну ж треба наїстись досхочу, для того, щоб тонізувати шлунок, для того, щоб працювала печінка нормально, для того, щоб були все ж таки вітаміни. До речі, хочу вам сказати, що ми в газеті започаткували таку нову рубрику для дітей, і там є запитання. Запитання, щоб людина, діти більше були допитливими, щоб вони відшукували трави, відповідали нам, ну і, звичайно ж, отримували призи, бо природу нам треба знати, треба вміти користуватися нею для того, щоб бути здоровим, для того, щоб не хворіти, для того, щоб більше творити добра на землі. Ось пані я Наталю, хочу про фіалку таку. Але в нас є ще один дозвонювач, якщо ви дозволите. Давайте. Слухаємо, будь ласка. Давайте. Говоріть. Десь наш дозвонювач губиться. Немає, десь пропали. Думаю, що до нас ще раз зателефонують, а ми можемо поговорити тоді за фіалочку. Вона настільки ароматна. Духняна. Вона так і називається. Фіалка духняна, фіалка ароматна, фіалка душиста. Віола одората. Навіть на латині звучить, що вона духняна дуже. Це фіалочка, це просто диво. Це рослинка така маленька, тендітна, такі квіточки маленькі, але дійсно такий запах, скільки ефірних олій, скільки і фітонциди має ця рослина теж. І вона бореться із вірусами. І для легеневих захворювань, для того, щоб позбавитись них, щоб лікувати бронхіти, трахеїти, щоб лікувати запалення легень, уже після того, як людина прийняла там курс антибіотиків, лікувальної такої терапії в офіційній медицині, то тоді вона може доліковуватись ось цією фіалкою. Пані Наталю каже, що до нас дуже-дуже хоче дозвонитися і поставити запитання. Слухаємо? Слухаємо. Я хочу запитати вас. Я коли у вас була в Києві на прийомі, хочу запитати, чим чистити кров? Чим чистити кров, питають. Що? Чим чистити кров? Для того, щоб почистити кров, треба нормалізувати кроветворні органи. Кроветворні органи, одні з головних – це печінка, селезінка, кістковий мозок. І ось треба подбати про те, щоб печінка працювала нормально. Якщо печінка буде нормально працювати, то ви знаєте, кращого очисного органу в організмі знайти не можна. Це ж лабораторія. Вона відбирає, що організму потрібно, а що не потрібно. І потім, сьогодні я вам хочу нагадати дуже слушне запитання. Ви знаєте, що у людини є такі органи, на які вона майже ніколи не звертає уваги. Це нирки. Так. Нирки. І от коли кажеш людині, приходить, болить спина, ну, буквально приповзає. Болить спина, розігнутися не може. Стоїть у церкві, службу не може достояти. Болить спина. Понахилялася на городі, болить спина, розривається. Дивишся, обличчя землисто-сірого кольору. Дивишся, голова болить, волосся випадає. Ну, руки тремтять. І тиск зашкалює, вранці встає, тиск підвищується дуже. І ось, коли дивишся і каже, що у вас хворі нирки, та ви знаєте, доказати не можна. Каже, що ні, у мене болить тільки спина, це не нирки. І в той же час у кожної людини, майже в кожної людини, я ще в Україні не бачила людей, в яких би нормально працювали нирки. Так ось нирки за добу переганяють 200 літрів крові. 1,5, 1,5 літри – це бруд. Бруд, який виводять нирки із організму.
Це, ви розумієте, це така, так би мовити, дуже тонка, дуже чітка, бо нирки виконують таку роботу, що жодному вченому ще не довелося відтворити таку роботу. Ще немає такого хімічного аналізу, щоб осягнула людина своїм розумом, як працюють чітко, як працюють точно, виконують оцю хімічну реакцію нирки. І вони чистять кров. Я ж вам сказала, 1,5 літрів крові перегнаної нирками, 1,5 літра – це бруд. І ось, коли я іноді чую, що лікуються уринотерапією, уринотерапія, дзвонить мені один, питає, що таке урина. Кажу, це сеча. Він каже, а це що таке? Ну, їй довелось відповісти, що це моча. То він каже, то що ж ви мені голову морочите? То ось, коли вживають сечу, от лікуючи сечею нібито, то мені якось навіть боляче чути, що людина бере оте бруд той і споживає, аби організм налаштувався на боротьбу із цим, ви розумієте? І спочатку нібито у людини і стає якось енергії більше, бо організм бореться з тією отрутою, яку людина споживає. Я ж образно так сказати людям, ось тече вода із крана, і там каналізація. Ну не береш ти воду з каналізації, щоб пити її, а береш чистенько із крана. То і нирки теж треба подбати про них, вони теж очищають кров. І якщо з'їсти якусь рослину, от бачите, називають чистець весняний. Чому так називають чистець весняний? Тому що ця рослина чистить кров. Тому що вона дбає про те, аби шкідливі речовини виводити з організму. І допомагає працювати як печінці, так і ниркам. Всім очисним органам чистець допомагає працювати. Тому наші бабусі так любили пщинку. А як названо? Лагідно. Ну тільки українці можуть називати так рослини влучно, так правдиво, так справедливо події рослини на людський організм. І ось пщинка весняна, чистець, от, який чистить кров. Пані Наталю, ви знаєте, у нас до завершення програми залишається 4 хвилини. Так. Але у нас є ще людина, яка хоче поставити вам запитання, тому говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Пані Наталя, я вас вітаю. Дай Боже вам здоров'ячка, все слухаю ваші передачі. І маю до вас таке запитання. Моя внучка, їй 4 рочки, вона впала і дуже побила собі носика, також розбила цілого носика. Вже ніби носик загоявся, лишився шрам тут на передністі, на початку носика, тут між очками. І там тепер я масаю в неї, а в неї з'явилася така гулючка, як горошинка маленька. Що би то зробити, щоб не було тої гулючки там, щоб не було біди. Не знаю, чим то її зробити, що то зробити, щоб дитині не пропало то. Ну, підійдіть в будь-яку аптеку «Зелена планета», або на Чуя Левицького, або на Чорновола вулицю, візьміть, вам дадуть арніку. Ви знаєте, найнебезпечніші пухлини і оті утворення, які виникають, це від забиття, від травми. Травмувалася дитина, сьогодні починає її лікувати, сьогодні ж. І якщо навіть травмувала ніжку, то треба, якщо немає нічого, то треба взяти, змастити йодом і покласти компреси з горілки, а не спирту. А у нас є рідина порятунок, яка рятує від будь-якого забиття, від будь-якої травми, розсмоктує, і ту гулячку обов'язково розсмокче. Буває так, що дитина впала, ще десь їй було 3-4-5 років, а потім підросла, і в неї виникає епілепсія, в неї виникає якесь інше тяжке захворювання, або дивишся, травмовані там молочні залози ще в дитинище, вона не розвивалася в дівчинки, а вже потім бачиш наслідки ці. Тому ви занепокоєні і дуже вірно, після травми треба відразу дитину вилікувати. Якщо там утворилась гулячка, то підійдіть, вам дадуть, чи можна розсмоктати. Що найперше, це арніка, яка дуже добре діє посттравматично. Всі ускладнення травматичні, вона розсмоктує. Я взагалі не знаю, який може бути порівняно препарат із офіційної медицини, щоб так лагідно, щоб так тонко і так сильно розсмоктував всі наслідки після травмування. Ну, а в дитини тим більше. Вам дадуть ліки, покладете компрес. Я думаю, що пухлинка у дитини розсмокчеться, і вона буде здорова у вас. Бо саме цього хочу я, і ви теж, мабуть. На жаль, наша програма добігає до завершення. Ми будемо чекати, пані Наталю, наступної зустрічі з вами після Великодня. А зараз будемо Великодній день зустрічати поважно. Вітаю вас із вербною неділею. Ви пам'ятаєте, як кажуть,
не я б'ю вербаб'є, свяченою вербою, будь сильним, як вода, будь багатим, як земля, будь щасливим на світі. І ми щасливі, звичайно, жити в такому розмаїті, в такому раю, який створив Бог на нашій землі. Отже, і будемо зустрічати Його, славити Бога і святкувати Великдень, велике свято, найвеличніше свято, яке є тільки на землі. Я вітаю вас, бажаю здоров'я, щастя, наснаги, тепла, добра і безмежної любові до Бога і до Його творіння, до всього живого на землі. До побачення!